Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Хто і як перевіряє продукти на хмельницькому ринку? 6 випускників набрали максимальну кількість балів з 2 предметів на національному мультипредметному тесті. Підбиті перші підсумки тестування на Хмельниччині. Перенаправляє свою лють у картини. Художниця-оформлювачка театру із Маріуполя представила свої роботи на виставці у Хмельницькому. Потерпіли у справі сутички, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі, сьогодні не з'явився на судове засідання. Причина, чому Артура Ананьєва не було на слуханні, невідома. Сьогодні на третє судове засідання з'явилися 2 представників потерпілого – обвинувачений Ігор Слободян та його представник. Заслухали у судовій залі свідків по справі – один зі сторони потерпілого, інший зі сторони обвинуваченого. Наступне судове засідання відбудеться 10 липня. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі УПЦ МП відбулась сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником, після чого викликали поліцію та повідомили Службу безпеки України. Того ж дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ МП до Православної церкви України. Продавчиня Хмельницького центрального продовольчого ринку Ірина каже, її риба – ставків Хмельницької області, вона має на товарці документи, та після підриву дамби Каховської ГЕС покупці запитують, чи риба часом не з Дніпра. Ну, в останнє время. Звідки риба? З Херсона привезена. Ну, об'ясняю, що живу рибу звідти не привезеш. Вона вже заснувша була, вона в живому вигляді до нас не доступила. Вже вони її просто не довезли. Каже лікар ветеринарно-санітарної експертизи структурного підрозділу лабораторії Держпродспоживслужби Тетяна Тимощук, яка з приходом кожної партії риби бере зразки та робить дослідження. За її словами, влітку риба в ванні може жити найбільше 78 годин, на ринку її можна реалізовувати впродовж 2 діб, і то тільки коли риба жива і вільно плаває доверху хребтом. Лікарка розповідає, що може бути небезпечного в рибі. Паразити, які є небезпечними для людей, це діфілобутріоз, є такі опісторхоз, вони найнебезпечніші, вони, їхні місце локалізації – це спинні м'язи, це личинки там зберігаються, не самі гельмінти, а їхні личинки. Із її слів, до споживача доходить тільки риба, яка після проведення ветеринарно-санітарної експертизи відповідає вимогам з якості. Таким видають експертний висновок, та цьому передує ряд інших експертиз, каже завідувач лабораторії номер 1 Ніна Бачмага. Ранньою весною спеціалісти виїжджають, обстежують ставки, відбирають зразки води на дослідження, зразки риби на дослідження. Лише після того власник цих ставків можуть виловлювати рибу і реалізовувати на ринках. За її словами, людей, які продавали рибу без експертного висновку, на ринках не може бути. Контролер в жодному разі не надасть торгового місця без експертного висновку. За словами Ніни Бачмаги, продукція, чи то м'ясо, чи то риба, чи то молочка, чи то овочі або фрукти, які ветеринарно-санітарна експертиза визнала неякісними, вилучаються із продажу. Усі продукти, які продаються на ринку, обстежують лабораторії. Молоко й молочку на жирність, наявність доданої води, якість білку, овочі й фрукти на вміст нітратів. Було виявлено надлишковий вміст нітратів. Це полуниця була цього року і, звичайно, редиска. До того, як потрапити на продаж, продукти та сировину для них досліджують лабораторії Держпродспоживслужби. Інженер токсикологічного відділу Володимир Сільчук каже, за місяць провели 1067 досліджень на токсичні елементи, 453 на мікотоксини, 792 на вміст пестицидів та 521 дослідження на фізико-хімічні показники. Пестициди, їх великий перелік, протруювачі насіння. Ми можемо досліджувати свинець, миш'як. Кадмій. А тепер, каже, проводять дослідження інших показників, примір вмісту трансжирів у продуктах. Для сердечно-судинної системи це ожиріння дітей – це проблема, яка в світі піднімається і вона зараз наразі актуальна. За її словами, виробники не можуть продавати свою продукцію без експертного висновку. Та де чий зразок, ніхто з інженерів та лікарів не може знати. Це, щоб виключити підміну досліджень. Досліджують тут не тільки продукти і сировину для їх виробництва, а й навколишнє середовище, каже заступник директора лабораторії Євген Козятинський. За його словами, в цьому році моніторингові групи жодних перевищень небезпечних речовин не виявили. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.
98 випускників області склали різні дисципліни національного мультипредметного тесту на максимальні 200 балів. Про це Суспільному розповів директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, який відповідає за виконання тесту на Хмельниччині, Геннадій Кузьменко. 65 із них з Хмельницького району, 20 з Кам'янця-Подільського і 13 – Шепетівського. За словами Геннадія Кузьменко, з української мови найкращий результат мають 26 випускників, з математики таких 43. З двох дисциплін максимальний бал отримали 6 жителів області. Загалом на основну сесію національного мультитесту, яка тривала з 7 по 20 червня, зареєструвалися 10 799 випускників Хмельниччини. Це на 2 тисячі більше, ніж торік. Переважна більшість учасників, незважаючи на ті складності, які у нас були, повітряні тривоги, відключення світла, пропадав у нас інтернет, були технічні збої під час самого тестування. Для нас найбільш проблемними були перша зміна 7 числа і перша зміна 20 числа. Практично в ці дні ще певних наших складностей, негараздів, сервера українського центру зазнали хакерських атак з боку Росії. Тому складності були, але переважна більшість проблем вдалося вирішити, і ми провели НМТ в цілому успішно. Близько 300 випускників області, за словами Геннадія Кузьменка, зареєструвалися на додаткову сесію, яка запланована на 17 і 19 липня. Зараз я тримаю в руках нижню щелепу самки дикої кабана. А ось це хочу вам продемонструвати – ікло самця дикого кабана. Археозоологиня Аліна Ступак каже, колекцію з рештками самців, які були знайдені під час археологічних досліджень у Меджибільській фортеці, на широкий загал не виставляла. У фортеці досліджує кістки диких і свійських тварин 3 роки, розповідає жінка. Зараз я працюю з лівою лопаткою дорослого зубра. Власне, повна обробка наукова цього об'єкту вимагає зняття морфологічних показників. Меджибільська фортеця унікальна тим, що це приклад археологічного дослідження об'єктів, починаючи від, умовно, 13 століття до 19 століття. Це дозволяє прослідкувати, як змінювалися свійські та дикі тварини протягом буквально цих кількох останніх століть. У цій колекції кістки 11 самців, розповідає Аліна Ступак. Каже, знахідки дають змогу уявити, які тварини проживали на цій території, кого вирощували, полювали та вживали в їжу за часів Київської Русі. Серед свійських тварин присутні звичні, можливо, усім нам види. Це корови, коні, кози та вівці. Також представлені домашні улюбленці тварин, котики та собачки. З диких тварин досить цікаво, що тут присутні зубри такі велетні і лосі, олені, також козулі, лисиці. За словами археозоологині Аліни Ступак, це кістка козулі зі слідами ударів мисливської зброї. Культурний шар, де знайшли цей фрагмент, датується 13 століттям. Археологи, окрім артефактів досить цікавих, дістають кістки різного стану збереженості, як цілі, так і досить дрібненькі фрагменти. Це свідчення того, що ці кістки були піддані кулінарній обробці. Люди споживали м'ясо, а кісточки викидали. І так вони ставали частиною культурного шару фортеці. Важко ідентифікувати тварину за дрібними фрагментами кісток, розповідає Аліна Ступак. Це кістки щойно помиті, їх я в подальшому буду відбирати для дослідження, визначати їх. Є такі, що легко визначаються, наприклад, великі фрагменти, а є буквально дуже невеличкі, які визначити до виду дуже складно, тому що отак люди їх подрібнювали з цілью кулінарної обробки. У кулінарних традиціях татар було вживання у страву конини, розповідає археозоологиня. Тут ви бачите кістки коня, власне, променеву та великого мілкову кістку. На їхніх частинах ви бачите сліди навмисного розколювання. На думку директора фортеці Олега Григоровича, вони були використані в кулінарних цілях татарськими військами, які, власне, також певний момент підійшли до фортеці з наміром її захопити. За словами Аліни Ступак, колекцію викупних решток тварин планують виставити у музеї Меджибільського державного історико-культурного заповідника. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Дуже емпатична людина і дуже емоційна. І за допомогою творчості я перенаправляю свою лють
щось прекрасне. Художниця з Маріуполя Олена Мурашкіна дописує картину «Україночка». Ідея створити її, каже, з'явилася після новин про підрив Каховської ГЕС. Ця «Україночка», з у неї по венам тече українська народна наша символіка, жовто-блакитні кольори, які є дуже чистими, дуже красивими. І за допомогою цієї маленької картини я просто звільнилася. Це як моя терапія. Зцілити від війни себе і українців, для яких пише картини, хоче, каже Олена Мурашкіна, кожною своєю роботою. Хочу дати людям позитива, хочу дати краси і віри. Важкі часи, багато негативних емоцій. Хочу трошечки своєї творчої душі дати людям добра. До початку повномасштабного російського вторгнення Олена Мурашкіна, розповіла, працювала художницею, оформлювачкою театралізованих постанов у Маріупольському драмтеатрі. До Хмельницького приїхала в березні минулого року. До творчості, каже, повернулася не одразу. Я не могла відійти, я не могла розпочати. Ще я не знала, де мої батьки, вони виїхали пізніше. І ось тільки, коли ми забрали батьків, коли все більш-менш стало стабільно, я починати малювати. За написання картин Олена Мурашкіна взялася в серпні минулого року. Відтоді в її творчому доробку з'явилися два десятки робіт. Всі сюжети моїх картин приходять чи у вісні, чи от я йду і просто оп, ідея. Вони самі до мене приходять, і вони виходять дуже насиченими і потужними. 13 картин Олена Мурашкіна об'єднала в серії «Життя крізь війну» і представила на виставці в Хмельницькому. Я створила історію за допомогою своїх картин. Починається все з драмтеатру, коли він був знищений у день народження моєї мами. І це було якийсь тригер для мене, з чого я почала розуміти, що треба творити. Наступна картина – координати Маріуполя, на які, за словами художниці, показані місця, за якими кожен пізнає її рідне місто. Для маріупольців це якісь рідні нам місця, кав'ярні, де ми пили каву, це наша робота, це стежки додому чи просто до друзів. І, на жаль, більшість тих місць залишились тільки на фотоплінці. На інших картинах є рюкзак маріупольця, який полишає домівку, море, яке завжди в серці тамтешніх жителів, жахіття війни, міць українських захисників, незламність України, берегиня і світле майбутнє українців, говорить Олена Мурашкіна. Особливе місце в експозиції, за її словами, відведене картині «Янголи». Ця виставка присвячується моїй бабушці Анікіна Валентина Олександрівна. Її забрала ця нещадна війна, і картина «Янголи» – це про неї. Бабуся в останні дні, перед тим, як загинула, вона засинала в Маріуполі, загорнувшись в флаг. Він в неї був завжди. Відбудувати Україну після перемоги за допомогою творчості хоче Олена Мурашкіна. Знає, каже, як це робитиме. Я хочу, щоб у нас було навкруги, в наших містах, взагалі по Україні, більше яскравих фарб, більше муралів може бути. І хочеться щось створити грандіозне, що закарбується в часі і в пам'яті людей. Наступну серію картин, розповіла Олена Мурашкіна, присвятить містам-героям України. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.